Тронем хунту вместе. Вставай, Донбасс! Росія, мать, з тобой! Вставай, Донбасс! Донбас – це, як всім відомо, ісконно русські землі. І до московитів та шахтарів там взагалі нічого не було. І бути не могло. Справжнісіньке дике поле. Вот я так считаю, это моя вот политическая позиция. Я считаю позорным сегодня быть в Донбассе гражданином Украины. Я гражданин буду России! И нас отсюда никто уже не свернет, потому что я уже корни пускаю! Гаразд, пожартували та й досить. Версія історії, яку старанно транслює «Руський мір», це, як часто буває, має дуже мало спільного з реальністю. Східна Україна – це козацькі землі, а цивілізація там почала розвиватися, ще коли русскими на світі й не пахло. Історія Радянського Союзу, вона обнулювала всі історії, в тому числі і національні історії, тобто, які були до 1917 року, нічого не розповідалося. Тому ці люди не знають своєї історії про багатющу історію рідного краю, наприклад, про історію Великої Скіфії, яка була на території Донеччини та Луганщини. Ця територія, вона не тільки входила в простір, цивілізаційний простір України, але відігравала надзвичайно важливе саме сакральне значення. Перетин цивілізації східної і західної. Термін «Донбас» виник ще у 19 столітті. Так інженер Ковалевський охрестив вугільний басейн. До того ці землі називали по-різному – Велика Скіфія, Рейд-Готланд, Приазов'я, Кальміуська Паланка війська Запорозького та Слобідська Україна. Уявлення про Донбас – це Терикон, Копр, ну, це шахта, яка йде, Мартен там, металургійний, там, шахтарська каска, молоток і так далі. Тобто, такий, яка абсолютно не відповідає 99% попередньої історії Донбасу. Отож, про все за порядком. Ці краї люди заселяли ще за доби палеоліту, приблизно 10 тисяч років до нашої ери. Пам'ятки того часу трапляються у багатьох місцинах нашого степу. Нещодавно навіть знайшли святилище, якому 6 тисяч років. Щось схоже на англійський Стоунхендж. Буквально десь за рік до війни було відкрито пам'ятник, унікальний пам'ятник під Волновахою. Були винайдені унікальні пам'ятники мегалітичної культури. Тобто весь їх набір – це сейдени, літаючі голови, так звані. Тобто кам'яні брила ідеально такі зроблені у вигляді кулі, десь під 30 тонн кожна. На таких кам'яних квадратних підставках. Тобто це комплекси унікальної мегалітичної культури, які тягнуться від Кореї до Ізраїлю. Землі від Приазов'я до Дніпра у комплексі із кам'яною могилою були, як нині би сказали, місцем сили. Це унікальний такий простір, і оцей шлях від Донця до Азовського моря, він вважався сакральним. Вважалося в середньовічній такій уяві Київської Русі, шлях до Трої лежить саме через Приазов'я, через Донбас. Там мешкали греки у своїх містах-колоніях і кочівники – кімерійці, потім скіфи, які залишили нам численні кургани. Навіть нині в Донецькому музеї бережуть скульптуру кам'яного скіфа з довгими вусами, як у козарлюги. Далі у ті краї прикочували сарматські племена. Там видно, це просто, скільки курганів там, а скільки сарматських і потім половецьких, там так званих баб, це воїни, це перші скульптури, але серед за часів Сарматії, за часів Сарматського союзу племен були і слов'янські племена, праслов'янські, які проживали до 3 століття нашої ери на території Донеччини та Луганщини. Чим ці землі вабили кочівників? По-перше, географічне розташування між Сходом і Заходом. А по-друге, скарби у землі. Ще за багато століть до нашої ери люди розвідали там корисні копалини. Кузні були ще у кімерійців і їхніх наступників. Бо гріх не скористатися покладами, які лежать просто під ногами. Спочатку залізо це брали з чого? З метеорити, так, падали з них. А тут якраз повний комплекс, який був зациклений на тому, щоб створювати такі ідеальні кузні. От і ковалі, марганець, руда, глина, з чого можна було створювати.
Скіфська кіннота під час переходу, одна скіфська кузня могла за день виробляти близько 3,5 тисяч накінечників стріл залізних. Донецький вугільний басейн, він відомий ще з давніх часів. Люди добрі, то ви хоч поцікавтеся, скільки там той вугіль знаходився. Він раніше вище знаходився, не треба було шахти копати, хоча й зараз наші бідні люди самі копають шахти, копанки. Так ці копанки, їх було в 16-му, 17-му столітті, 18-му вже повно, а до того вони ще з часів палеоліту там існують. Нескладно зрозуміти, чому ці землі стали таким ласим шматком. Це завжди була гаряча точка, за яку змагалися різні етноси. Вже у нашу еру у тих краях створили свою державу готи. Навіть є свідчення, що у 4 столітті вони прийняли тут християнство. Саме там, на території, яку ми зараз називаємо Донбас, германо-скандинавська міфологія народилася, бо дійсно там близько 200 років від Дніпра до Азовського моря була створена така держава Рейдготланд, тобто країна мандруючих готів, які в 147 році нашої доби прийшли на територію України. Довго в них була подорож в Скандинавії, але добралися. От і з'явився такий симбіоз, певна конфедерація скіфо-сарматських племін, які там жили, слов'ян, антів і оцих прибульців готів. Згодом приперлися ще одні мандрівники – гуни. І зовсім не гречно попросили готів забиратися геть. Тож насправді землі нинішнього Донбасу ніколи не були пусткою. Ми також бачимо, що з одного боку це хазарський каганат, де проживають тюркські племена. Це територія, більша територія сучасної Донеччини та Луганщини. Але де ж з'являється тмутеряканське князівство? Історики дискутують стосовно того, але очевидно, що це князівство було і на території сучасної, там, принаймні, Донеччини. Монгольська навала у 13 столітті нанесла удару тим краям, і їх частину зробила своїм кримським улусом. Більшість російських істориків переконують, що після Золотої Орди там залишилося порожнє дике поле. Насправді і це брехня. Осіле населення поміж набігів кочівників все ж туди поверталося. Так можна порівняти в військовому мистецтві там, початку 20-го століття. Там, кочовики – це кавалерія. Дуже швидкий там, прорив, напад, знищення, відхід. А осіле населення, воно більш вразливе, але воно це як піхота. Воно вривається, там, вириває шанси, ладно, збили там, з окопів вибили, але знову копалися, потім далі просуваються. І, власне кажучи, починається повернення на цю територію. І якраз отими осілими русинами українцями та переселенцями з інших наших регіонів це й були перші козаки. Це спочатку йшли розвідувальні загони таких нитяг сіроманців. Від таких спочатку таких рейнджерів техаських, які йдуть, дивляться, воюють, повертаються. Починається хвиля, серйозна хвиля. Ну, таких осадників, як дуже влучно сказали, озброєних фермерів. Це козак, в одній руці у нього там серп, а в іншій руці не молот, а рушниця. Перші поселення з'явилися, це початок 16 століття. Це була війна Великого князівства Литовського з Московським царством на території сучасної Чернігівщини, Сіверщини. І сіврюки, як їх тоді називалися, відходили на територію ту, де не було війн. Топоніми. Сіверський Дінець. Звідки назва річки? Сіверський. Ті землі були на прикордонні між Московським царством, Кримським ханством та Великим Литовським князівством, потім Річчю Посполитою. Вони були, так би мовити, прикордонною таким зоною, де ніхто не міг завоювати, ніхто не міг там поселитись, бо один одного повойовували і завойовували. І от тільки український народ за допомогою козаків зумів там заселитися і стаціонарні, так би мовити, поселення заснувати. Це села, хутори, зимівники, селища, які дали поштовх тим робочим посілкам.
Привабливості території додавали торговельні шляхи, зокрема у 16-18 століттях. Там проходив Муравський шлях на Крим. І ще один, так званий потайний водний. Він пролягав річками у море. Контроль над шляхами, які вели до Криму, це була одна з колосальних економічних таких підстав для існування, розвитку, зміцнення козацтва. Там проходив Кальміузький шлях. Це шлях Кримської орди на Москву. Там ходили 60-тисячні там орди, які проходили і змітали все на своєму шляху. Тому козаки робили свої поселення в долинах невеличкі, там десь в ярках, біля якихось озерець. В основному це по річкам. Торгівлею козаки, до речі, теж займалися. І це їм вдавалося зовсім не зле. У нас таке трохи спотворене уявлення, трохи таке героїчне, трохи комічне, що козак, нетяга, от він там шаровари, шабля, поскакав, порубав, поспівав, зажурився. Але така структура, козацька структура, вона не могла існувати без колосальної економічної бази, в яку вони, це, по-перше, чумаки, так, в Крим посіли. Ці поселення засновував і наш відомий Іван Богун. Іван Богун – полковник. Він приходив з території сучасної Полтавщини, Миргородщини, і це є в документах. І поселяни що робили, перші поселяни? Це були і козаки, і селяни, так би мовити, і міщани, які приходили сюди, намивали сіль, ловили рибу, козаки охороняли чи також брали участь у тому. На той час чумакування насправді було крутим заробітком і важливою статтею доходу козацької держави. Кожен рік виходило до 500 чумаків. І в Крим посіль, і з іншими, і з товарами, і все розходилося. Паровиця чумацька, за підрахунками істориків початку 20-го століття, заробляла десь за сезон до 200 доларів золотом на ціни 1925 року. Нинішня Донеччина і ще кілька сусідніх областей належали до Кальміузької паланки. Це адміністративна одиниця козацької держави Військо-Запорозьке Низове. Це була така, знаєте, держава в державі. Вона охоплювала територію і частини Харківської області, Дніпропетровської, і Запорізької, і Донецької. Майже все. Кальмузька паланка, ми на сьогодні маємо, і наші історики дістали її перепис населення, що козаки, вони керували і управляли не тільки козаками запорозькими, а й тогочасними поселеннями, поселянами. І таких зимівників на території тогочасного Військо-Запорозького Низового було близько 9 тисяч. Центром Кальміузької козацької паланки була фортеця Домаха над Азовським морем. Це нинішній Маріуполь. Домаха – це була така базова фортеця, де будувався козацький флот. І робили колосальні рейди з Азовського моря, вихід на Чорне море, опанування далі території Північного Кавказу, Кубані і все. Тобто це був стратегічний вузол. Щоб функціонувати, фортеця Домаха повинна була мати добрий флот, а ще фахівців морської справи, які беззаперечно мусили бути серед козаків. Що таке побудувати кораблі? Це ж колосальна інфраструктура. Це потрібні майстри бути. Це потрібні знання, колосальні знання. Я вже не кажу про астрономію, так, по зірках, по компасах. Це потрібні фахові військові, бо одна справа – професіонал, який воює на коні, професіонал, який воює в фортеці, і професіонал, який воює на морі. Нинішній Луганськ – це козацький хутір Вергунівка, а Слов'янськ – козацький форт Тор. У Торі перше поселення – це було 700 чоловік. 700 чоловік – це було велике на той час. Наприклад, у Києві там проживало на той час, це, ну, столиця Русі, це до 5 тисяч населення, а тут 700 чоловік. Ну, а в менших містах, там, допустимо, як Полтава, там 3 тисячі населення на той час було, чи 2 тисячі населення. А тепер про сам Донецьк. Російські пропагандисти спіною на зубах переконують своїх зомбо-адептів, що Донецьк починається лише у 19 столітті з металургійного заводу. О небо, так на голому місці, ні сіло, ні впало, раптом постало місто?
19 столітті Юже ж не приїжджає, коли тут, у нас же ж не були, так би мовити, тут пустеля. А він приїжджає, а тут, значить, хутір і село Крутогорівка і Олександрівка. Починаємо розбиратися з документами, йдемо в архіви. Хутір Крутогорівка заснований козаками, значить, у 18 столітті. На цьому місці це була Олександрівська слобода, або козацький земник, який згадується ледь не з кінця 17 століття. Ясинувате – це теж козацький запорізький земівник. Не дивно, що Кальмиоцька паланка і вся козацька держава дратували Росію. Імперія спочатку скористалася силою козацтва, аби притиснути турків. А потім козаки стали непотрібні і становили загрозу царській владі. Тому 1775 року Катерина ІІ ліквідовує Запорозьку Січ і створює підконтрольне Чорноморське козацьке військо. То куди поділися козаки Кальмиоцької паланки? Досить багато козаків перебралося спочатку на Придністров'я, де створили Чорноморське козацьке військо в 1787 році, а потім перебралися на Кубань. Решта отримала статус, ну, когось закріпачили, а надзвичайно багато отримали статус козаків. В Україні до 17-го року в метриках було записано «малоросійський козак». Регіон кардинально змінюється у середині 19 століття. Туди приїжджає валієць Джон Юс чи Х'юс, будує там металургійний завод і називає козацьке поселення своїм іменем – Юзівка. Воно ж – майбутній Донецьк. Російська імперія на початку 60-х років – це була держава-банкрут. Вона фактично була під контролем цих лондонських банків. Починають запрошувати так, іноземців, інвестиції, максимум, щоб вливати, дають їм абсолютні такі, такий розвиток. І от такий Джон Х'юс, він пропонує побудувати металургійний завод, який би робив би рейки для залізничних шляхів. І от він прибуває, він бачить унікальні, майже на поверхні вугілля, так? Майже на поверхні руда. Туди їдуть робітники. Переселенці потрапляють у міста, на заводи і шахти. А у селах тим часом живуть українські землероби і скотарі, які не поспішають переїжджати у місто. Як кажуть, понаїхали. Значить, почали приїжджати з усієї Російської імперії. Російська імперія проводила ідею «руського міра», всі на русском розмовляють, бо так удобніше, значить, керувати людьми. Ну і все поставали русскими. Починається масовий наплив із центральної губернії Росії. Українці максимум були задіяні в тим, що на вози просто вантажили ці колії, ці рейки, от, і везли собі в Маріуполь. Приїжджі робітники жили у жахливих умовах. Вбивства, крадіжки, побої власних дружин там були звичною справою. Умови там такі, ці халупи, це ж жах якийсь. Я ще пам'ятаю, ще сходив там на цих околицях по Донецьку. Там. І я бачив залишки цих землянок, цих халуп, а скільки фотоматеріалів. Це ж жах був, як же. Ясно, що українець там, який сидить, має свою господарку, ну що він, полізе в шахту. Та українці з тих територій не зникли у шахтарські часи. І це спростовує ще один російський міф. Начебто нас, українців, там ніколи не було. За переписом 1897 року на Донбасі десь 57-58% складали українці, а росіяни менше. Хоча десь починають створюватися німецькі і шведські колонії, надзвичайно багато греків було переселено із Криму. Переламним моментом для етнічного складу Донбасу стало 20-те століття. Юзівку комуністи перейменовують на Троцьке, а потім – на Сталіно. Починається червоний терор над населенням. 20-30-ті роки Рученково, є такий посілок в Донецьку, там було, ну, замордовано, розстріляно десь до 70 тисяч людей. Це такий сталінський концтабір більшовицький. От я був на цих розкопках в 89-му році. Ну, це жахливе було видовище, знаєте. Причому
20 років там розстріли відбувалися. Геноцидом українців, зокрема, і Донбасу став Голодомор 1932-33 років. Тоді загинула третина корінних мешканців. Офіційні дані по смертності на Донбасі – це 120 тисяч людей. Але, ну, по цій окрузі, Донецькій окрузі. Але насправді не було такої графи «вмер від голоду». І коли в архівах так знаходиш, там 1900 людині 40 років написано там «вмер, причини смерті, вмер від старості». Взагалі-то близько, ну, серед українців близько 30% померло від голоду. Дуже багато греків загинуло. Щоб вижити у голодні роки, українці йшли із сіл у міста. Якщо до цього абсолютно переважно більшість українців це жили в селах, то після, ну, під час Голодомору збільшується кількість українців саме в містах, щоб вижити, доводиться лізти до шахти. Робітникам давали по карткам, ну, до навіть 800 грамів хліба на день. На місце загиблих комуністи заселяли чужинців, які ото нині прагнуть руского міра і ностальгують за Сталіним. Але навіть після тотального і навмисного винищення українців вони залишалися найчисленнішою етнічною групою. Перепис 89-го року, я проводив цей перепис, як студент там ходив. І за переписом, ну, українці складали 50 десь відсотків. То чий же Донбас? Ви вже знаєте. І сподіваємося, розумієте, чому за нього таки варто поборотись. От сама Україна, і ви таки ж нашої України, один з таких от базових центрів – це Донбас.